Звісно, Нортон не сказав, що майже нічого – це трохи не той термін. Було багато способів покласти собі щось у кишеню. Люди, матеріали і багато іншого. І гроші потекли річкою. Якщо так піде далі, ти мене розориш. Не. У тебе стільки дешевої робочої сили, ти можеш вивести з гри будь-якого підрядника. Не. Ми залучені до суспільно-корисної праці. Газетам це подобається, але мені потрібно годувати сім'ю. Сем. Ми знайомі багато років. Мені потрібен контракт на будівництво нового шосе. Якщо я його не отримую, я збанкрутую. Скуштуй пиріг, дружина спекла спеціально для тебе. І добре все обміркуй. Нет, не варто хвилюватися через цей контракт. Я знайду для своїх хлопців іншу роботу. І подякую своїй дружині за цей чудесний пиріг. За кожною тіньовою угодою, за кожним заробленим доларом стежив Енді. Він вів всю бухгалтерію. Два депозити. У банках Main National та у New National First, як завжди, сер. Віднеси мій костюм і білизну у хімчистку, будь ласка. Так, сер. І скажи, якщо знову перекрохмалять мої сорочки, я сам з ними поговорю. Як я? Дуже добре, сер. Їду на доброчинний захід у Портленд. Буде губернатор. Хочеш доїсти? Його дружина погано пече. Дякую, сер. Йому дісталося чимало шматків пирога. Ти й половини не знаєш. Він такі афери прокручує, що тобі й не снилося. Тут тече річка брудних грошей. Рано чи пізно, але все одно доведеться пояснювати, звідки вони. Для цього потрібен я. Я переправляю ті гроші різними каналами, фільтрую і відмиваю акції, цінні папери, облігації. Посилаю їх у світ, а повертаються вони... Як сумління цнотливої дівчини. Ще чистіші. Завдяки мені на пенсії Нортон буде мільйонером. Або потрапить на наше місце, якщо його хтось упіймає. Я гадав, ти про мене кращої думки. Я знаю, що ти майстер, але папери залишають сліди. Ними можуть зацікавитися ФБР або податкова. Сліди до когось приведуть. Приведуть, але не до мене і не до начальника в'язниці. А до кого ж? До Рендела Стівенсона. До кого? Наш таємний партнер. Він винен у всьому. На ньому всі банківські рахунки. З нього починається процес відмивання грошей, і слідство вийде на нього. А хто це такий? Привид? Фантом? Двоюрідний брат кролика Гарві. А я вигадав його. Він існує тільки на папері. Енді, не можна просто так вигадати людину? Можна. Якщо знаєш, як працює система, іде її слабкі місця. Листування дає результат. У Ренделла Стівенса є паспорт, соціальне страхування, водійські права. Ти жартуєш? Якщо хтось почне відстежувати рахунки, то просто переслідуватиме плід моєї уяви. Хай йому грець. То ти справжній майстер. Просто Рембрандт. Смішно. Бо на волі я був найчеснішою людиною. А у в'язниці перетворився на злочинця. Ah!